В зоні антитерористичної операції несе службу підрозділ спеціального призначення «Сокіл». Буковинські міліціонери підтримують правопорядок в Краматорську і Дзержинську. За словами начальника ОМВС області Валерія Зінченка, бійці «Сокола» беруть участь в операціях із зачистки звільнених територій від терористів. Всього у міліцейському підрозділі «Сокіл» зараз служить 10 міліціонерів з Буковини. Вони мають все необхідне, щоб протистояти найманцям. Кевларові шоломи, тепловізори, а бронежилети 6-го рівня захисту. Валерій Зінченко вже в четверте з'їзду у зону бойових дій з метою доставки буковинським міліціонерам необхідного спорядження. Остання поїздка була пов'язана з тим, що ми замінили бронезахист на самий сучасний. Я тільки що назвав 6-го класу. Також привезли певне спеціальне обладнання. Це тепловізори, продукти харчування, медикаменти. Навіть такі прості речі, як вода, яка там відсутня. І всі інші необхідні, там білизну і інші речі. Буковинські медсестри разом із матеріальною допомогою написали бійцям «Сокола» десятки листів заради моральної підтримки. Тут цілують їх і з метеликами. І я думаю, що медичні сестри, ми не відкривали, що вони там писали. Вже на сході ящики розпакували і вручили листи міліціонерам. Написали вам листи від сестри, врачі, в общем, жіночки. І дуже просили передати. От вам передаємо, будете читати. Обмінюватися і так далі. Дуже нас підтримують, мене проважали буквально зі сльозами на глазах. За вас тримають кулаки. Валерій Зінченко повідомив, міліція отримала за час АТО матеріальної допомоги від громадян на 1,5 мільйона гривень. Буковинські міліціонери на сході екіпіровані найкраще, а бойовий дух на високому рівні. Цей спецпідрозділ, який я тільки що озвучив, «Сокіл», в ньому служить два рідних брата, близнеця. І коли стало питання виїхати, то оба вони хотіли виїхати і між собою навіть посварилися, хто з них їде. Я дав команду одного залишити вдома. У мене не було проблеми, кого відправляти, у мене була проблема, як їх залишити. Розумієте? Настільки тут висока свідомість. Ротація буковинських міліціонерів проводиться, каже начальник ОМВС. У Харків вирушило кілька десятків колишніх беркутівців і загін «Грифон» для проведення підготовки для зони АТО. На місці у Чернівцях готують резерв із 70 міліціонерів. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.